Розв'язуємо задачі на одну і дві дії в межах 20. На галявині росло 5 квіток. 2 квітки зірвали. Скільки квіток залишилося? На дереві жило 5 мавпочок. До них приєдналося ще 3. Скільки тепер мавпочок на дереві? По дорозі їхало 10 автомобілів. У 4 автомобілів закінчився бензин, і вони зупинилися. Скільки автомобілів поїхало далі? На паркані сиділо 13 горобців. До них підсіло ще 3. Скільки горобців стало? У Буратіно було 3 монети, а у Мальвіни на 12 більше. Скільки монет було у Мальвіни? Оксанка перестрибнула через скакалку 4 рази, а Марійка 6 разів. Котра з дівчаток зробила більше стрибків? Наскільки більше? З одним клоуном виступало 9 собачок, а з другим на 2 менше. Скільки собачок виступало з другим клоуном? Зустрілися 2 каравани верблюдів. В одному каравані 6 верблюдів, а в другому на 2 верблюди менше. Скільки верблюдів зустрілося?